У Курській області РФІ тривають активні бойові дії. Виводи робіть самі. Зараз не варто робити поспішних висновків, бо ситуація там постійно змінюється. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації РНБО України. Зараз там дуже велика динаміка, тому важливо не фіксуватись на якихось висновках, як остаточних. Там тривають важкі бої, постійно ситуація змінюється, а рашистські воєнкори, між іншим, взагалі намагаються тему засушити, бо не виходить все, як хотілося їм, додали в Центрі протидії. Ну, давайте говорити про те, що відбувається на Курщині. Спершу з'явилася інформація про те, що війська Росії продавили лівий фланг угрупування сил оборони України, мається на увазі в Курській області. Про це, до речі, повідомив аналітичний проєкт «Deep State». Але росіяни, до речі, написали про те, що там багато військової техніки, багато живої сили і так далі. Але зараз, з того, що ми бачимо по пабліках, пишуть, що начебто в Курській області відбито все втрачене. Пишуть без деталей і, ну, і додають тигри. Чи, можливо, ви маєте якусь інформацію з Курщини, що ж там відбувається? Ну, скажімо так, наша благодійна організація має зв'язки з абсолютно всіма підрозділами, які знаходяться на всіх ділянках фронту. В мене немає достовірної інформації, але я більш ніж впевнений, що українська артилерія відбила всі атаки, які були на цій ділянці фронту. Як вважаєте загалом по курській операції? Чи використовують росіяни там усі їхні потужності? Чи вони, можливо, готуються до чогось несподіваного, що може, ну, неприємно здивувати нас? У росіян є величезний дефіцит як живої сили, так і техніки. Ну, тому що ми дуже давно вже не бачили на будь-якій ділянці фронту масованого використання бронетехніки. Після останніх ударів Збройних сил України по арсеналам вони вже дозують боєприпаси, артилерійські в першу чергу. Ну, тому що були, ну, той самий Тереховець, це величезний просто арсенал по масштабу був знищений. На ньому зберігалися там від 30% до 50% річного виробництва боєприпасів Російської Федерації. Були нанесені удари по аеродромам. Тому я вважаю, що Росія, ну, якісь неприємних несподіванок зараз нам принести не може. Ну, було дуже багато розмов там про те саме Фатех-360 іранський, що нібито його почнуть зараз використовувати масово, але поки що ми його застосування не бачили. Авіацію вони свою застосовують, вона знаходиться у них на піку спроможності. Ну, генеральний штаб наш звітує про 100-120 кабів кожної доби, які росіяни скидають, яких приблизно 20-25 вони скидають по своїй власній території по Курській області. Якихось резервів, які росіяни могли б перекинути, у них немає. Вони вже перекинули на Курську область резервів 40-ї армії з Ленінградської області. Перекидувати з Покровського напрямку чи там, скажімо, з Запорізької області, вони, вочевидь, не готові. Ну, тобто, Путін готовий пожертвувати своєю Курською областю заради того, щоб утримувати під контролем Донецьку область українську. Тому про якісь, ну, такі величезні несподіванки я їх не очікую зараз від Росії. Чи можемо ми припустити, що росіяни зараз пустять всі свої сили от саме на схід нашої держави, на Донецький напрямок? Зокрема, пишуть, знову ж таки, посилання на Deep State зі свіжого. Це те, що станом на вчора окуповано ще 4 населених пункти росіянами, маю на увазі. Тобто у них там просування на сході, маю на увазі, є. Наразі на сході України, конкретно на Покровсько-Курахівській ділянці, там Слідове, там знаходяться всі боєздатні підрозділи Російської Федерації, ті, які здатні, ну, як ми бачимо, наступати. На жаль, у України у нас також небагато резервів, у нас є нестача боєприпасів, у нас є нестача бронетехніки. Але найбільший козир, який є у Російській Федерації, це їхня авіація. Ну, те, що про що я вже сьогодні сказав, про ці каби, про 100-120 штук, які вони скидають майже кожної доби. І відповіді, на жаль, у нас немає. Да, ми наносимо удари по аеродромам, але це, ну, на якийсь час, там, може, до тижня зменшує їх активність, але потім вони знову її нарощують. Ну, це пов'язано з тим, що у нас немає дозволу від наших союзників на використання далекобійної зброї по аеродрому. Це в першу чергу власних засобів. У нас є тільки, ну, велика кількість, це тільки дрони. Але, на жаль, дронами знищити такі ми не можемо.
Чому так? Тому що дрон, він дуже тихоходний, він повільно летить, це швидкість там приблизно 200 км на годину. Якщо аеродром знаходиться, скажімо, в 300 км від кордону, це означає те, що він буде летіти півтори години до цього аеродрому. Його обов'язково помітять, літаки всі піднімають в повітря, і під ударом залишаються виключно паливомастільні матеріали, ну, які, вочевидь, вони зможуть знову потім привезти, склади боєприпасів, які вони знову потім зможуть виробити. А, на жаль, уражень літаків у нас дуже мало. Тому зараз, ну, крім того, є ще інші фактори, такі як нестача людей на фронті. Ну, це, на жаль, такий довгограючий фактор. У нас Рада дуже-дуже довго приймала закон про мобілізацію. Мобілізація йде у нас відносно повільно. І, ну, майже у всіх підрозділах людей не вистачає. Є проблема з підготовкою людей, ну, тобто ті, хто потрапляють на фронт, вони не краще підготовлені. Ну, там ми з цим боремося, там Головком це визнав цю проблему. Ми зараз, Україна просить Євросоюз надати інструкторів, які б в Україні навчали людей, підготовували їх до фронту, до безпосередньо до бойових дій. Але всі ці фактори, вони зараз склалися так, що не на нашому боці зараз ситуація. Тому Росія все ще може, має можливість на одній ділянці фронту наступати, на одній, підкреслюю. Ну, тобто, на інших ділянках фронту, якщо ми подивимося Харківщину, якщо ми подивимося роботи на південь України, там 2-3-4 боєзіткнення за добу. А приблизно 60% всіх боєзіткнення, це приблизно 150 за добу, скільки фіксує наш генеральний штаб, вони відбуваються саме на цій ділянці фронту. Тобто на ній сфокусована вся логістика, всі боєздатні підрозділи росіян. На інших ділянках вони наступати не спроможні. До речі, спершу говорили про те, що буде найближчим часом активізація саме на Запорізькому напрямку, але потім вже військові експерти почали говорити про те, що, мабуть, спершу Путіну хочеться вийти на адмінкордон Донецької та Луганської областей, а тоді вже займатися іншими. Зокрема, там згадували і Харківську область, що там теж небезпека, але це згодом, я погоджуюся, не зараз. Поки, як так би мовити, Путін не розбереться із Донецькою, Луганською, він далі не піде, так? Ну, у нього, вочевидь, немає ресурсів, щоб на декільких ділянках фронту водночас воювати. Це, в першу чергу, людські ресурси. Ну, тому що його тактика – це ті самі м'ясні штурми. Вони втрачають в місяць приблизно 30-35 тисяч людей живою силою. А поповнювати можуть десь, ну, приблизно 25, може 27 тисяч. Це ми бачимо з різних джерел, це свідоцтво. Ми бачимо те, що вони піднімають підйомні там до неймовірних, там в деяких областях Російської Федерації вони дають там 5 мільйонів рублей. 5 мільйонів рублей – це там виходить десь приблизно 2 мільйони гривень, 2,5 мільйона гривень. Ну, тобто, ну, величезні гроші по будь-яким міркам – українським, російським і так далі. І все одно не вистачає в них людей. Ми нанесли доволі потужні удари по їхній інфраструктурі. Феодосія горить уже який п'ятий чи шостий день, п'ятий, здається, да? А це найбільший нафтоперевалочний хаб всього Криму і півдня України. Ну, тобто, це одна з причин, чому вони не наступають на Запоріжжя. Ну, тому що немає банального палива, яким можна там заправляти танки та іншу техніку. Крім того, у нас вже скоро, ну, давати прогнози погоди, це, мабуть, задача трішечки неблагодарна. У нас в Києві дощі вже пройшли, але, на жаль, на Донбасі ще ні. І от коли почнуться дощі, тоді казати про те, що там можливий якийсь наступ, так, вони зможуть і далі продовжувати м'ясні штурми, але використовувати велику кількість техніки, артилерії буде, ну, набагато складніше. І у наших військ буде, ну, якась значна передишка, я думаю, точно там до січня місяця, як мінімум, може навіть і більше. Тому зараз казати, що почнеться наступ на півдні України, ну, це, скажімо так, нереалістично.